Вітаємо вас на каналі Клуб Руслин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про пилку від компанії Stafor, від італійської компанії Stafor, пилочку під номером 165. Ця пилка постачається, як і більшість товарів Stafor, в фірмових блістерах. Ззаду вказано, яким чином і для чого використовується ця пила, а також вказано змінний елемент цієї пили, в даному випадку лезо. В закритому положенні довжина пили є в районі 23 см, довжина леза в районі зубців 20 см, а загальна довжина в розкритому положенні пили 410-415 мм. Вага пили 189 г. Ця пила належить до складних пил. По ціновій категорії це є відносно недорога пила. Вона є дешева порівняно з пилами від іменитих брендів, таких як АРС, Felco, Silky. При тому всьому ця пила виготовлена за аналогічними технологіями і виготовлена компанією, яка виготовляє виключно професійний інструмент для обрізчиків. Stafor – це іменита компанія, яка працює на ринку Італії вже понад 40 років, і вона вміє робити інструмент, який довго і якісно служить. Полотно пили виготовлене з високоглицевої сталі, і воно є оцинковане. Сам профіль полотна виготовлений власне за тою сучасною технологією, про яку я казав. Коли полотно має фрезеровку з двох сторін, зубці при цьому не розводяться. А для чого виконується ця фрезеровка? Для того, щоб полотно під час різки в деревині не клинуло. Тобто обух полотна є вущий, а в зоні зубців воно є ширше. Тобто полотно є сфрезероване з двох сторін, в трапецієвидний такий профіль певний. Зубець має трьохгранну заточку, він є трошки нахилений на руків'я, тобто ріжемо ми тільки на себе. Власне, це вказано в даному випадку на самому полотні. Зубці закалені тільки на кінцях. Також це добре видно на конкретно цьому полотні, що одна третина зубця якраз має закалку, а решта зубця закалку не проходить. Відповідно, полотно лишається еластичне, тобто воно є гнучке, пружинисте, а зубці досить добре загартовані і тверді під час роботи, вони досить довго служать і набагато більш зносостійкіші, ніж зубці з класичної пили при класичному виконанні, коли зубець, полотно загартовується, але на меншу твердість, але загартовується все повністю. Крок між зубцями в цієї пилки 4 мм, тобто вона підходить ідеально для обрізки твердої, живої, здерев'янілої деревини під час зимової обрізки в промислових садах на території України. Руків'я пили пластикове. З лівого боку руків'я ми бачимо фірмовий напис Stafor, з правого боку напис Italy. Місце, де кріпиться полотно до руків'я, всередині руків'я має влиті металеві пластини, тобто це запобігає виламуванню цього елемента, тобто місце самого кріплення. Замок є пластиковий, а усі елементи, які фіксують і полотно, і підпружинену частину, всі елементи там є металеві. Металеві штифти, металева пружина всередині, яка підпружинює цю кнопку, і металевий болт з гайкою, який кріпить полотно до руків'я. Руків'я є гладке з торця, з обуха, так би мовити, але з двох боків воно має такі насічки, і воно є шершавий на дотик, дуже приємно і не буде вислизати під час роботи. Також, щоб руків'я не вислизнуло під час роботи, хвостовик є отакий загнутий і має упор, і є також отвір на кінці руків'я для того, щоб можна було протягнути шнурок, якщо в цьому виникне якась необхідність. Діаметр обрізки такої пилки при довжині полотна 20 см, десь до 10 см. Тобто гілки 10 см таким полотном, в принципі, цілком нормально обрізаються. Придбати пилу Stafor 165 ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Stafor на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Руслин і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!